Мальовниче селище під камінь зобразили через мультфільм. Пропонуємо і вам переглянути цю чудову роботу аплікаторів. Увага на екран! Є місця у нас, які, як побачиш, то мурашки по шкірі бігають. О, відчуваєте? Це камінь і монастир походження дерева Христа Господнього. Вони наче дивляться одне на одного. А ти стоїш така маленька-маленька. Звідки ж тут така каменюка взялась? Кажуть, що її приніс льодовик. То таке море льоду, що колись сунулось по Україні. Щоб захиститись від ворогів, галичани збудували на цій скелі оборонну церкву Спаса. Оборонна – це коли в мирний час люди моляться і працюють, а в лихий моляться і обороняються. З тих давніх часів залишились кам'яні хрести і печери в скелі. В одній була церковця, а в іншій жили монахи. Та святе місце пустим не буває. Недалеко від каменя виросло містечко, а навпроти нього з'явилося ще одне чудесне місце – монастир походження дерева Христа Господнього. Дивовиж тут багато! Наприклад, ось цей колодязь. Його копали 18 років, а глибина 100 метрів. Правда, я не перевіряла. Здавна тут щиро молилися Богородиці. І багато століть тому Матір Божа зійшла до віруючих. Як пам'ятка про це, на землі залишився відбиток її ступні. Тепер на цьому місці стоїть храм Святої Параскеви. І почались чудеса. Хворі зцілювались, біди минали, і радість поселялась у серцях. Особливо багато чудес відбувалось біля ікони під Каменської Богородиці. Слава про святиню розійшлась далеко за межі України. Один чоловік, Гавриїл, приїхав до неї з далекої Хорватії. Був він незрячим, але вірив, що тут знайде Божу благодать. Божа матір винагородила Гавриїла ще за 20 миль до підкаменя. Він відкрив очі і побачив сніг, що танув навколо. Чудес біля ікони відбувалось так багато, що для них звели товстезну книгу. Папа Римський передав для ікони золоті шати, як знак її чудотворності. То було велике свято для маленького містечка. Коронацію ікони святкувало 200 тисяч людей. Навколишні пагорби ніколи ще не бачили стільки люду. До минулого століття храми під каменя опустіли. Монахів вигнали, а храм перетворили у в'язницю. Та настав новий час для цього святого місця. І знову тут сталося чудо. Позолота на скульптурі Божої Матері відновилася.
і знову засяяла. Тепер храми відбудовують. І знову тут живуть монахи. Святе місце на те й святе, щоб завжди народжуватись знову.